Доброго дня, в ефірі «Огляд Богосфери», я Сергій Руденко. Сьогодні Володимир Путін дав величезну прес-конференцію, вірніше, це називалося «Пряма лінія». Під час неї президент Росії означив основні пункти внутрішньої і зовнішньої політики Росії. Звичайно, левова частка запитань і відповідей Володимира Путіна стосувалася Крима та ситуація, яка виникає на сході України і в українсько-російських стосунках. Ну, найперше, Володимир Путін заявив про те, що жодних російських військ на території Східної України немає. І всі розмови про те, що начебто там Збройні сили Росії чи спецпризначенці Росії діють на території Східної України, сказав Володимир Путін, не відповідають дійсності. Також Володимир Путін говорив про Крим, про те, що відбувається в Криму, і заявив про те, що насправді, як він сказав, вільне волевиявлення людей, які живуть на півострові, було забезпечено військовими. Насправді, як говорить Володимир Путін, не військові втручалися в ситуацію, вони лише забезпечували права та свободи людей, які живуть в Республіці Крим. Окрім того, Володимира Путіна питали і про те, чи буде він користуватися правом про застосування російських збройних сил на території Росії. Нагадаю, що на початку березня таке право Володимиру Путіну надала Рада Федерації Російської Федерації. Підставою для цього стало звернення колишнього президента України Віктора Януковича, який звернувся до Путіна з проханням ввести російські війська на територію України. Отже, у підсумку, як сказав Володимир Путін, військ на території України немає, Україна сама має вирішувати всі свої питання, але за участю вже тепер міжнародних спостерігачів і міжнародної спільноти сьогодні у Женеві ж відбувається чотиристороння зустріч за участю представників України, Росії, Сполучених Штатів, Америки та Європейського Союзу. Серед новин, які озвучив Володимир Путін, з травня Росія може перевести Україну на передоплату за газ, тому що Україна заборгувала перед Росією за газ, і Росія не хоче накопичувати ці борги і буде відпускати газ лише за передоплатою. Звичайно ж, Благосфера активно коментувала те, що відбувалося сьогодні у прямому ефірі центральних каналів Росії, а саме пряму лінію Володимира Путіна. Рамзан Кадиров, який знаходився на зустрічі з Володимиром Путіним, написав в своєму твіттері дуже пафосний твіт. «Ми в восторге от твердой, но продуманной, трезвой и мудрой политики, занятой президентом России Владимиром Путиным по самым острым международным проблемам. Сегодня мы еще раз видим, что Россия никому не позволит с собой шутить. Очень понравились слова Владимира Владимировича о том, что нашим потенциальным противникам хочется куснуть, но возможности ограничены. Россия – великая держава. И почувствовать в полной мере себя гражданами сильной и могущественной страны россиянам позволил Владимир Путін». Ось так відгукнувся глава Чечні Рамзан Кадиров на сьогоднішній виступ Володимира Путіна. Євген Магда, політолог український, пише про прес-конференцію Путіна. «Мені нема чого додати до відомої позиції українських ультрас. Вважаю її адекватною та справедливою. У мене все». В даному разі Євген Магда має на увазі кричалку, яка закінчується словами «ла-ла-ла», я думаю, всі розуміють, про що я говорю. Ольга Владимирська на своїй сторінці Facebook пише: «Конференція Путіна. Речі Хакамади відрізняються від речей Путіна тільки одним. Вона произносить в Україні. І що? І хіба це їй допомогло? Шахназаров, кстати, вже сказав о конце государства Україна. Хорошо слышали? Меня как эстетку особенно возбуждает манера ведущих. Шоу-биз. Это просто вручение Оскара. Спокойно, Ипполит, спокойно, напоминаю себе, мне плевать на все-все-все государства». Ось так от пише Ольга Владимирська про побачене на центральних каналах Росії. Марина Данилюк-Ярмолаєва пише: «Спеціально для Путіна, який обізвав пів України Новоросією і готується захищати усіх підряд від Харкова до Одеси. Витяг з історії. Назву Новоросія вів царський уряд після знищення Запорізької Січі. Для назви всієї Південної України та колишніх земель війська Запорізького цей термін виник внаслідок того, що на землях Південної України була утворена 1764 року Новоросійська губернія. Ще раніше за долучення цих земель до складу Російської імперії щодо них урядом польської литовської держави вживали слово «дике поле».
Додатково під терміном «Новоросія» вважалися історико-етнографічні українські землі, в тому числі Північне Причорномор'я, частину Приазов'я, частину Бессарабії, частину Таврії, Кубані. Ясно? А Харків взагалі Слобожанщина, а інше – Дике Поле і Запорізька Січ. А Росія раз на те пішла – Московія чистої води, пише Марина Данилюк-Ярмолаєва на своїй сторінці у Фейсбук. Віталій Портников пише про почуте від Путіна. Юго-восток України інтересує Путіна тільки як інструмент для здержування самої України. Якщо він не зможе бути таким інструментом, його превратять в нове Придністров'я або присоединять до Росії, в залежності від того, яка форма впливу на Україну і Запад буде признана дійсною. Собственно, таким інструментом давлення має стати сам Крим. Ну, не сработало, пише Віталій Портников. Під час спілкування Володимира Путіна із учасниками, які знаходились в студії, а також з прямими включеннями з регіонів, дуже багато запитань ставилося щодо Криму. Володимир Путін сказав, що він не збирався військовим шляхом захоплювати півострів, а лише допоміг жителям півострова визначитись своїм вибором, а далі в нього, мовляв, вибора вже не було. Ось так говорить Володимир Путін. Крістіна Бердінських пише, і це показують по ТВ, мається на увазі прес-конференцію Путіна. Все, не можу, виключаю. Кисельов з щупальцями НАТО, Путін з Новоросії, писатель з проклятою землею, Ірочка Хакамада. Ну і вона посилає всіх подалі. Згадані Дмитро Кисельов і Сергій Лук'яненко, і Іра Хакамада, Ірина Хакамада виступали під час прямої лінії, ставили запитання Володимиру Путіну, і дуже багато реверансів було на адресу президента Росії і щодо його позиції щодо України, і, зокрема, щодо Криму. Ігор Січовик, письменник, на своїй сторінці в Фейсбуці так коментує побачене. Путін дозволив вбивати терористів, оскільки російських окупантів серед них немає. Панове військові, виконуйте указ Добрячка Пупкіна. Очистіть схід від провокаторів, закликає Ігор Січовик наших силовиків, українських силовиків. Віктор Балуга, колишній голова адміністрації президента Віктора Ющенка. Заяви про те, що Крим – це Росія, почалася анексія півострову. Сьогодні почули інші слова. Донецька, Харківська, Луганська, Херсонська, Миколаївська і Одеська області – це якась Новоросія, бо царі колись там щось наплутали. Я так розумію, після цього ні в кого не залишилось сумнівів, що Росія не заспокоїться на Донецьку і Луганську. Кажу це для того, щоб зелені чоловічки на цих територіях, про які заявляє Путін, знову не стали несподіванкою для МВС, СБУ та виконуючого обов'язки президента. Політолог Тарас Березовець пише на своїй сторінці Фейсбук. Обращення Путіна к риторике времен Российской империи, возвращение царской топонимики Новороссии подтверждает версию о том, что российский президент имеет в голове имперский проект. Он видит при этом империю даже не в границах СССР 1945 года, а скорее 1914 года. Это еще более обострит отношения России с государствами Балтии, Молдовой, Польшей и Среднеазиатскими республиками. Чем бы ни руководствовался Путин, это безумие, за которое миру придется заплатить очень высокую цену. И Россия также выпьет эту чашу до дна, пише Тарас Березовець. Тимур Нагалевський говорить про те, що Путін бреше про українську конституцію, що є юридично повноважний президент. Під час прес-конференції Путін згадував Януковича і сказав, що він насправді є повноважним президентом і на нього Путін буде орієнтуватися. Ахінея, як пише Тимур Нагалевський, є і крестовий поход Майдана проти юго-востока України. Дебіли, пише Тимур Нагалевський. Власне, на цю хвилину у мене все. Зустрінемося з вами вже завтра об 11:20. Я розкажу, чим жила благосфера. Бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.